Футбольний клуб «Сумо» підсилився перед початком весняної частини сезону. Містяни підписали 21-річного вихованця футбольної школи київського «Динамо» Ростислава Тарануху. Нападник, який виступав за динамівські команди Ю-19 та Ю-21, гратиме у «Сумах» під 20-м номером. Крім того, перед початком чемпіонату «Суми» зіграє товариський матч з краматорським «Авангардом». Поєдинок відбудеться у Харкові 18 березня. В цей день сумська команда мала розпочати весняну частину сезону проти команду «Інголець», але через стан поля на стадіоні «Ювілейний» матч перенесли.